Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві сталася дорожньо-транспортна пригода, є травмовані. Термін тримання під вартою Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова продовжили. Зоозахисниця Лідія Шуст розповіла про вилучених собак. Сьогодні, 16 серпня, на перехресті вулиць Пушкінської та Адмірала Макарова водій автомобіля Audi A6 на великій швидкості врізався у припарковану автівку Hyundai Santa Fe. У результаті зіткнення Hyundai відлетіло на тротуар, де він збив двох пішоходів – 35-річну жінку з 17-річною дочкою. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дівчинку з переламами кінцівок та іншими травмами доставили до медичного закладу. Її матір, лікарі, оглянули на місці. Від госпіталізації вона відмовилась. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Водій Audi А6 пройшов медичну експертизу. У його крові виявили 1,54 проміле алкоголю, що класифікується як сп'яніння середнього ступеню. Детальніше про дорожньо-транспортну пригоду дивіться у наступних випусках новин. Продовжили тримання під вартою на 2 місяці з правом внесення залогу. У Миколаївському центральному районному суді відбулось чергове слухання справи капітана Какао Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Біля будівлі суду збираються люди. Сьогодні тут вирішували, чи залишати під вартою звинувачених у посяганні на цілісність України. Йдеться про події 2014 року в будинку профспілок в Одесі. Тодор Пановський приїхав на засідання з Одеси. Розповідає, чому. Приїжджаємо, відвідуємо ці засідання, спостерігаємо за тим, як воно протікає. І дуже незадоволені тим, що відбувається, тому що ще на рівні слідчих в 2014 році, коли ці всі справи заводилися, вони заводилися таким чином, що там було все це в невизначеному напрямку створено. Не чітко, навмисно, тому що вони перестраховувалися, вони ж не знали, яка влада прийде, які події будуть. Саме питання до правоохоронників. Засідання відбулось без дебатів. Після виступів сторін суддя Катерина Лагода винесла рішення. Долженкову Сергію Олександровичу, 3 січня 1988 року народження, та Мефьодову Євгену Ігоровичу, 22 травня 1983 року народження, заставу кожному відповідно 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 153 680 гривень. У разі внесення застави Долженковим Олександром Сергійовичем та Мефьодовим Євгеном Ігоровичем або заставодавцем вказаної суми застави покласти на Долженкова Сергія Олександровича та Мефьодова Євгена Ігоровича наступні обов'язки згідно з вимогами частини 3 статті 183 КПК України. Я не вважаю, що це маленька сума застави, я не вважаю, що це велика сума застави. Я вважаю, що це сума задатку, встановлена вимогами закону, тобто передбачена для важких статей. Власне кажучи, суддя чітко, відповідно законодавству, визначила цю заставу. Прокурор Ігор Піщевят від коментарів відмовився. Засідання тривало 30 хвилин. Нагадаємо, раніше суддя Катерина Лагода відхилила клопотання народного депутата Миколи Скорика, який запропонував взяти Сергія Долженкова на поруки. Самі арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні вважають, що вже понад 5 років знаходяться в слідчому ізоляторі, а у звинувачення немає доказів щодо вчинених ними злочинів. Євген Мефьодов є громадянином Росії. Наступне засідання відбудеться 28 серпня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні о 4-й ранку сталася пожежа в магазині на проспекті Миру поблизу ринку «Колос». Загорівся магазин одягу. Була загроза розповсюдження полум'я на торгові лавки, розташовані поруч. На пожежу виїхали чергові караули 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Юра, стоїть, що слишані у
упав, попало. Бо там пацани попали. Стеля, стіни та речі, які знаходилися всередині, згоріли вщент. Протягом години рятувальники повністю ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Було подано два стволи, один на гасіння, один на захист. Пожежу на площі 100 метрів квадратних о 4 годині 50 хвилин ліквідовано. До місця пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. На мене та на тварин чинять тиск. Миколаївська зоозахисниця Лідія Шуст вийшла на зв'язок з кореспондентами Суспільного. В телефонній розмові миколаївську зоозахисницю та голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст ми запитали, в яких умовах утримувала трьох собак. У відповідь почули. Телевидение. Сделали из голобродского маньяка, живодера и убийцы, сделали звезду. Усі ЗМІ з голобродського маніяка, живодера і вбивці зробили зірку. Тварини, яких вилучили, були жорстоко скалічені людьми. В одного собаки прострілена щелепа, в одного собаки два переломи. Йому робили операцію. Без повідомлення забрали. Таким чином на мене та на тварин вже вдруге чинять натиск. В Україні ЗМІ стали просто рукою, яка робить зло. Чому? Та тому, що ви весь час пропагуєте жорстокість і зло, замість того, щоб підказувати, що повинно бути і як повинно бути. 16 серпня до комунального підприємства «Центр захисту тварин» надійшла вимога від Лідії Шуст. 14 серпня 2019 року вами було скоєно розбійний напад, у результаті якого у незаконний спосіб вилучено три тварини – собаки, якими опікувалась громадська організація «Шарон». Дані тварини раніше зазнали фізичних ушкоджень, заподіяних людиною, були прихищені і вилікувані членами нашої організації. Вилучення тварин відбулось у жорстокий спосіб із застосуванням недозволених методів і препаратів на очах у присутніх мешканців, в тому числі дітей. Нагадаємо, 14 серпня з приміщення, яке займала Лідія Шуст по вулиці Леваневці, 25/21, вилучили трьох тварин. Власниці притулку на місці не було. Про стан умов, в яких знаходились собаки, говорить директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. Ці три собаки були забрані на КП. Стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні, вода якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Станом на 15-ту годину заяви в поліції немає. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, що відносяться до хребетних, у тому числі безпритульними тваринами, карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Після офіційної вимоги Лідії Шуст, в якій вона підтверджує свою причетність до вилучених собак, в Центрі захисту тварин допрацьовують документи для подачі заяви до поліції. Телефоном сказав директор комунального підприємства Олександр Голобродський. Профільного комітету для ветеранів у парламенті не буде. За це проголосувала підготовча група, котру сформували з кандидатів-переможців. Вони лишили замість 27 комітетів 23. Хто надалі опікуватиметься справами ветеранів, з'ясовувала наша колега Христина Масик. Ветеран НАТО Олександр Обуховський з Миколаєва вважає, що комітет у справах ветеранів, як і профільне міністерство під час війни, необхідне країні. Це буде як плювок нам, як ветеранам, в обличчя, відкрито від влади. Тобто влада не хоче бачити того, що відбувається у нас в країні. Ми будемо
мітингувати, ми будемо висловлювати свою недовіру цій владі. Ми, ну, це так не лише, ну, не лишимо. Об'єднати комітет у справах ветеранів з комітетом соціальної політики – ідея партії «Слуга народу». Її лідер Дмитро Разумков пояснює її так. Ми можемо створювати багато комітетів, ми можемо створювати багато міністерств, інших установ, центральних органів влади. Але, на жаль, створення цих установ або комітетів іноді не допомагає ні ветеранам, ні тимчасово окупованим територіям. Коли ми бачимо, що створюємо міністерство, а після цього його очільники потрапляють на хабарях до правоохоронних органів, то іноді мені здається, що може не варто створювати такі міністерства, щоб там працювали такі люди. Проти ліквідації комітету виступили представники партії «Європейська солідарність», зокрема, колишній медик-доброволець Яна Зінкевич. Ветерани – це не просто про пільги, це про політику. І Міністерство ветеранів, і комітет повинні створювати державну політику стосовно ветеранів. І ми вважаємо, що ліквідація або не створення цього комітету є неприпустимим, що ми сьогодні прийшли сюди заявити. Це неповага до 370 тисяч ветеранів, це неповага до сімей загиблих. Загалом же сьогодні на підготовчому засіданні представники «Слуги народу» вирішили скоротити кількість комітетів із 27 до 23. Зникнути мають, зокрема, комітет з питань паливно-енергетичного комплексу та ядерної безпеки, з прав людини, промислової політики та підприємництва. Комітет з питань сім'ї, спорту та туризму планують об'єднати з комітетом гуманітарної політики, а у справах ветеранів – з комітетом з питань соціальної політики. Створять і один новий комітет з питань тимчасово окупованих територій України. Христина Масик, новини на Суспільному. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. На все добре.